Ми зараз хочемо долучити до нашої розмови Івана, не називаємо його прізвище, тому що він координатор руху «Жовта стрічка», яка активно почала діяти якраз від початку повномасштабного вторгнення на окупованих територіях України. «Жовта стрічка» вона отримала свою назву через те, що активісти намагалися помічати свою територію, власне, зав'язуючи жовту стрічку як символ наближення Збройних сил, символ майбутньої деокупації. Ми побачили, як жовта стрічка відпрацювала в Херсоні, і справді там для людей це був певний символ. Пане Іване, вітаємо вас в прямому ефірі. З нашим глядачам я хочу попередити, що голос його буде змінений з міркувань безпеки. От ми тут говоримо з паном Володимиром в студії про те, що потрібна ментальна деокупація. А скажіть, будь ласка, а наскільки ви вважаєте, люди на окупованих територіях окуповані лише не лише фізично, а й ментально теж? Що ви бачите на своєму досвіді? Доброго дня всім. Насамперед хочу так трошки розказати про нас. Ми найбільший рух насильницького спротиву, і в нас є наші активісти не тільки в Херсонській області, не тільки в Криму, але й в Донецьку, Луганську, Мелітополі, Генічеську. І з нашого досвіду, те, що ми бачимо зараз по цифрам, Крим є лідером у нас серед кількості активістів. Ми бачимо, що саме кримчани – це найактивніші серед найактивніші активісти серед всіх тих, хто у нас є в нашій організації. І абсолютно вони абсолютно різні, абсолютно різна вікова категорія. І тим самим це дає нам змогу зробити висновок, що все-таки ментальна деокупація, вона вже відбувається, і кримчани дають своїм протестом, демонструють те, що Крим – це Україна, і вони це доводять щодня. Іване, а от ваші активності і ваша спільнота, вона складається з людей, які проживають в Криму з моменту початку війни або повномасштабного вторгнення. Чи до вас долучаються люди, які приїжджають, проникають на територію Криму, щоб вам допомагати? В Криму з 2014 року є дуже багато людей, які чекають на Збройні Сили України. І це потрібно розуміти і знати. Загалом за останні півроку понад 500 міні-акцій ненасильницького протесту відбулося в Криму. І це абсолютно різні міста. Керч, Феодосія, навіть Севастополь показує просто неймовірні різні акції спротиву, хоча росіяни завжди нам казали, що Севастополь – це руський город. Це була їхня казка, яка абсолютно не відповідає дійсності. І, ну, і власне, Сімферополь – теж саме. Дуже багато реально людей, які чекають на Збройні Сили України 2014 року. А от саме ті, хто проник в Крим і ведуть свій якийсь спротив, ми не фіксували такого. Є дуже багато людей в Криму, які чекають на Україну, які чекають на Збройні Сили України. І от в контексті того, що розповідає пан Володимир, про те, що навіть за прослуховування пісень люди отримують реальні строки, а ви запускаєте на реальні проекти, які допомагають в деокупації. Зокрема, ви зараз створюєте карту військових об'єктів на території окупованого Криму. По-перше, розкажіть, будь ласка, наскільки ці об'єкти зараз Росія маскує і намагається унеможливити їх ідентифікацію? І, по-друге, а що вам загрожує в разі якщо вас буде викрито на цій діяльності? Я хочу вас поправити. Рух «Жовта стрічка» – це, перш за все, рух ненасильницького спротиву, і ми не робимо ніяку карту військових об'єктів. У нас є чат-бот «Разом» – це чат-бот, який допомагає координувати роботу активістів. У нас є чат-бот «Очі». Це... Ми хотіли про чат-бот «Очі» з вас запитати, тому що ви закликаєте туди відправляти інформацію про військові злочини, воєнні злочини, які відбуваються на окупованих територіях, щоб їх фіксувати для майбутніх судів проти Росії. Яким чином це працює? Все просто. Якщо проти вас чинили якийсь злочин, абсолютно, навіть мінімальне, навіть якщо російський військовий просто вас затримав без причини або щось вкрав, ви можете написати в цей чат-бот «Очі», ми все фіксуємо і передаємо в правоохоронні органи України, а також для різних профільних громадських організацій, з якими ми співпрацюємо.
На жаль, ми не можемо розкривати, що це за громадські організації, але всі злочини ми передаємо. Абсолютно кожен злочин проти наших людей має значення. Пане Володимире, відповідаючи на запитання, як все-таки має відбуватися ментальна деокупація, ви кажете, що рішення ще будуть напрацьовані, але ми встигли з вами в кулуарах поговорити про конкретні історії, пов'язані з кримчанами, і ви кажете, що вони висвітлюються не так, як, ну, неправильно висвітлюються в медіа з точки зору якраз майбутньої реінтеграції людей з того ж окупованого Криму в Україну. І, зокрема, ми згадали історію з таксистом Болт, який відмовився обслуговувати українською мовою. Пізніше в ЗМІ з'явилася інформація, що він кримчанин, і ви кажете, оце якраз не до чого, це неправильно. Поясніть, будь ласка. Я не скажу, що це неправильно. Я скажу, що, по-перше, людина, я засуджую відмову людини використовувати державну мову там, де він повинен її використовувати. І незалежно від того, чи є він кримчанином, чи є він житомирянином, чи є він там жителем, скажімо так, Слов'янська, чи є він там мешканцем там Сваляви, наприклад. Тобто людина, яка надає послуги, в даному випадку послуги таксі, вона зобов'язана, якщо її спочатку починати, звичайно, з української мови, якщо потім клієнт просить перейти на російську, і вона її знає, вона може перейти на російську, але коли її просять відповідати саме українською, звичайно, що вона повинна була, ця людина, незалежно від того, де вона живе. І в даному випадку моє таке ставлення, що той факт, що він, як ви сказали, виявився... Іван, координатор руху «Жовта стрічка», ми повернемось за мить.